З початку тижня до Сум в рамках свого благодійного туру приїхав волонтер з Херсону Григорій Миколайович Янченко. Широкого розголосу в суспільстві набув як «дядя Гриша», коли збирав кошти на потреби нашої армії у центрі окупованого орками Херсону, вмикаючи на музичному програвачі українські пісні, привертаючи увагу людей. На початку вересня 22-го року йому довелось покинути рідне місто через ризики та переїхати до Запоріжжя, де й надалі займався улюбленою справою. Після деокупації Херсону волонтер повернувся додому та згодом вирішив не сидіти на місці та поїхав збирати кошти всією Україною. За 8 місяців туру він побував у 24 містах держави. Їжу по всіх містах України. Ну, в основному зараз просто по обласних центрах. І збирають донати для наших військових. Тобто на зараз це йде війна дронів, і основним пріоритетом є дрони, старлінги. Ну а вже все інше, як кажуть, по мірі того, наскільки тебе вистачає коштів. Тобто медицина, розходні матеріали, миючі засоби, все це, як кажуть, входить в обов'язки волонтера допомагати цим. Ну от із моєї поїздки по містах України, Суми якраз є заключним містом в цьому турі по всіх містах України. І я сподіваюся на те, що дуже-дуже буде, як кажуть, продуктивним. Чому? Тому що, ну ви розумієте, зараз основна, як кажуть, нагрузка – це цінова, тому що дрони коштують дуже дорого, а їх потрібно дуже-дуже багато. Свій шлях у волонтерстві розпочав 10 років тому. В молодості служив в десантних військах, воював в Афганістані, тому з початком російської агресії на Сході дуже хотів допомагати війську. Проте фізичної змоги не мав, говорить дядя Гриша. Тоді його жінка запропонувала прив'язати скриньку до свого візочка та їздити по місту, збирати кошти та приносити користь армії. Перші роки, 14, 15, 16 роки, ми возили теплі речі, ну це було, ви розумієте, березень місяць, от, то було прохолодно, то ми возили, як кажуть, все те, щоб зігріти наших бійців. Ну возили, звичайно, і смаколики возили, і ми тоді ще, як кажуть, на початок 2014 року ми ще не знали навіть, що потрібно. А коли вже відвідали один раз, другий раз військові підрозділи, тоді вже ми, як кажуть, зрозуміли, що потрібно і в якій кількості. Ну, ми тоді возили в 2014 році і берці, і труси, і носки, і от тільняшки, ну все, буквально все. От, і знову ж таки, все це завдяки тим донатам, які були на той час. За 10 років волонтерства, каже Григорій Янченко, окрім донатів, було й чимало інших цінних подарунків, які неодмінно ставали у нагоді. Бували різні випадки. В Києві знайшлася одна жіночка, бізнес-леді, яка нам подарувала бус. І ми користувалися десь років 4-5, можливо, цим бусом. І ну, він був надто, як кажуть, об'ємним і брав до 3,5 тонн. То ми загружали його повністю і возили туди, на Донецьку область. Все для бійців. Відвідували дуже багато бійців, відвідували дуже багато підрозділів. Доходило навіть до того, що до 12 підрозділів ми обслуговували. У Сумах волонтер планує бути до вихідних включно. Сумчани зможуть зустріти дядю Гришу на центральному ринку до 15-ї години, а далі, каже, буде обирати найбільш людне місце, де він буде збирати кошти до вечора. Мою вдячність людям Сум, людям місцевої округи за те, що вони в подальшому будуть спілкуватися, будуть донатити. І це мені буде дуже приємно для того, щоб цими донатами допомогти нашій армії подолати нашого ворога.